Є чудова новина. Призначено перший семінар по системах безпеки. Всебічний захист від фізичного плану до найтоншого. Провожу семінар я. Дата проведення семінару «Безпечні кордони» 16 грудня. Запис вже йде. Кількість місць обмежена. Будь ласка, записуйтесь завчасно. Для запису на цей семінар необхідно написати мені в месенджер Фейсбуку і оплатити участь актуальну на той час, коли ви звернулися. Отже, будь ласка, звертайтеся, записуйте. Ми маємо жити в безпеці і безпечно. Отже, є дуже багато небезпек від війни, злодіїв, злодюжок, аферистів, так званих ваших бізнес-партнерів, родичів. З ними ви теж маєте, сусідів, маєте жити безпечно. Відьми, ті, хто займається некротичною магією, різними практиками зі сторони зла, які намагаються у вас вкрасти ресурси, життєвий ресурс, енергію життя, ваші фінанси, вашу пару через примітивний приворот. Отже, але це спрацьовує, і ви втрачаєте своє життя, свої фінанси і свою пару, своїх близьких. Тому ви маєте знати, як жити безпечно. І жити безпечно. Астральний план, астральні вампіри з астрального плану, паразити з астрального плану і інші так звані шутники з астрального плану, демонічні сутності, підселення, місця сили. Це все має собі небезпеку і потребує певних правил поводження і правил безпеки, які можна застосовувати, в тому числі системи всебічного і різноманітного захисту. Отже, мої дорогенькі, я запрошую вас ознайомитися з системами захисту, опанувати їх, використовувати і зберегти життя своє, своєї сім'ї, своїх близьких, свої фінанси, своє здоров'я, свою життєву енергію, свій успіх. Адже охочих це все у вас вкрасти і так званих наставників, вчителів, які засівають підселення у вигляді інших форм життя в вашу енергоструктуру, з цим ми стикаємось, на превеликий жаль, щоденно. Скупчення людей, де теж можуть бути проводитися магічні обряди, церкви і інші релігійні установи теж потребують особливої уваги, адже люба відьма вам скаже, що церква – це полігон для її роботи. Отже, мої любі, будьте уважні, і ви можете отримати випадково в таких місцях і підселення, і отримати магічний обряд, і у вас можуть різко вкрасти ваш успіх. Просто на вулиці, просто мимохідь. І ви можете отримати в подарунок дивні предмети. Отже, давайте вибудовувати ваші безпечні кордони разом. Запрошую вас на семінар 16 грудня о 12 годині буде перший семінар по безпековим питанням. Будь ласка, прошу, буду радий кожному, хто прийме участь в цьому семінарі. Записатися, повторюю, писати мені в месенджер Фейсбуку і, звісно, ви можете, оплативши, бути приєднані до групи. До речі, на сьогодні вже група
складена досить щільно. Можливо, ми додамо ще одну дату, якщо буде збиратися друга група. Тому, будь ласочка, я запрошую. Ви маєте право на особисту безпеку і безпеку своїх близьких, своєї сім'ї, свого помешкання, своїх справ, думок і емоцій. Запрошую на семінар.